громадській раді було піднято питання щодо роботи, яка ведеться в напрямку розробки стратегії соціально-економічного розвитку «Смілим». Найперше було зазначено, що нашому місту пощастило виграти грант. Це дасть змогу даний документ підготувати ще більш якісно. Наша територіальна міська громада увійшла в четвірку переможців за результатами конкурсного відбору Київської школи державного управління імені Сергія Нижнього з розробки стратегії економічного розвитку. Ми вийшли в четвірку серед 89 громад України. Нам обіцяють після підписання меморандуму з нами, обіцяють нам посприяти, розробити і далі сприяти, супроводжувати реалізацію даної стратегії безкоштовно. Даний документ буде вартувати приблизно до 250 тисяч гривень. Туди будуть залучені експерти, науковці, різні служби. Ми отримали цей грант на розробку стратегії розвитку міста. Що нам дає цей проект стратегії розвитку? Ну, по-перше, сказала Оля, значить, Сергій Васильович буде запрошений у Київ, у Київської школи державного управління, буде запрошений туди для підписання меморандуму. Ну, це не просто, будемо казати, таке красиве, що просто підписали, пожали другу руку, це все. Значить, на стратегію розвитку ми подаємо всі наші дані, всю інфраструктуру, всю демографію, все, що які в нас є, з матеріалів, які в нас будуть запрошені містом Києвом. Ми всі інформацію надаємо їм туди, спільно наші фахівці надають інформацію, вони нам допомагають в розробці цього проєкту. Будуть залучені, будемо казати, доктори, кандидати, наук, професора, які вони хочуть дійсно зробити для цього міста нашого все, що потрібно. Це відповідно будуть люди, ще раз говорю, із світовим ім'ям, світовим досвідом, школа державного управління імені Сергія Нижнього буде оплачувати за це все десь порядка 250 тисяч. Ну, назвемо це як грант. Після розробки цього всього вони нам обіцяють сприяння в залученні інвестора. Це те, що ми з вами говоримо, в залученні інвесторів. Олександр Лисенко наголосив, що недаремно з перших місяців нового року почали активну роботу щодо формування стратегії розвитку Сміли. Адже це основний дороговказ, який, на жаль, до цього не розробляло керівництво міста. Без стратегії ми нікуди не можемо рухатися. Хто б що не казав, як той план соціально-економічного розвитку – це одне. Це те, що ми будемо казати, плануємо, а стратегія, вона не може бути навіть на рік, стратегія повинна бути на 3, на 5, а саме краще на 10 років. Тобто вона не може бути поетапно. 21 рік один, 22 рік другий, тобто воно поетапно повинно йти. І я думаю, що ми все-таки вийдемо на той рівень, і в мене є, по крайній мірі, велика надія в тому, що все-таки за допомогою цієї стратегії, яка в нас буде, ми будемо активну участь в ній приймати. Все-таки, що нам поможуть все-таки зайти якісь інвестора, тому що ну, Сміла, Приваблива, там саме той самий залізничний вузол, те саме центр України, географічне розташування, це все. Стратегія – це плани на перспективу, але вже й зараз представники влади не сидять, склавши руки. Перший заступник міського голови Сміли окреслив основні напрямки роботи. У всіх конкурсах, які тільки можливі і неможливі, ми кром стараємося прийняти участь. Десь, може, що-то нас почують, нас побачать, ну дивіться, якби ми не приймали участь, може б ми не попали в стратегію розвитку. Ми тісно працюємо із містом Черкаси, в них теж є багато чого повчитися. Ми з містом Коваль, ми з містом Мелітополь, дивимося, є там такі ну, напрацювання. Тобто, який позитивний досвід є по всіх, то ми стараємося взяти, що, ну і, звісно, що те, що підходить до нашого міста. У нас було на цей рік готово 7 проєктів по соціально-економічному розвитку. Ми подали ці всі проєкти, але ж ну, вибирали, будемо казати, саме такі, що оптимальний варіант. Ну і все-таки не вийшло 7, але один проєкт у нас, ну, здоровий проєкт, рахується 11 школа. Якщо ми його зробимо, поступово є. Всі проєкти, які є, всі подаються документи. Перспектива появи підприємств, якихось робочих місць. Не хочу спогнути удачу, ну, є, повірте, на працюванні, є люди, які готові заходити інвесторів Сміли. Я думаю, ви з вами коротким часом ви узнаєте, що це за люди, що це за підприємство. Повірте мені, є. І ті, хто будуть будуватися, ті, хто готові зайти на ці площадя,
є люди, які готові, ну, треба трохи часу, хай вони вже, будемо казати, всі завершать всі свої ці процедури. Є підприємства, установи, організації, де інвестори готові заходити, ну, і серйозним капіталом, і все-таки в смілі вони повірили в те, що в смілу можна заходити і можна вкладати кошти. Я думаю, ну, саме в ближайший термін ви їх узнаєте, цих людей. Ці люди є.